Добрий вечір, це канал Я. І мамині тваринки, і ми з вами у хліві. Так, світло я включила. Так. Це мої охламончики лежать, вредньончики. Ось, а це ми вже однорогі. Це я позасипала, але вона головою крутила, і воно просипалося по всьому. Трошки за хутку вона її виломила. Ну нічого, хотіла побитися. Так що ось таке діло, зірка однорога. Так, а я відповім на запитання. Що зробити? Козлика купили, ось, а він до того кричить, що не можна ради дати малого козлика. 2 місяці, скільки там писало, я не буду брехати, скільки, чи 2,5 місяці. Козлик, а він до того кричить, що не можна ради дати з ним. Ой, Боже, що робити? А, є там одне мале козеня і дорослі кози, і він дуже крикливий. По-перше, є такі козли крикливі, а по-друге, ось, якщо він був у такому стаді, як у мене, і його взяти одного, чи там одне козеня до нього, то він може через те й кричати. Може, там були лучші харчі, а тут хуже вас. Ось, і він через те кричить. Може, він ще й козу сав до тієї пори, його забрали, він буде кричав. Є такі, що там тиждень покричить, втишиться, та й буде все добре, привикне. А є такі нездалі, що будуть кричати довго і нудно, поки вам не надоїсть і ви його. А ні, то не кліще, я думала, що кліще. Поки ви його не приберете. Ось так. Якщо вам хватить сили витримати, то будете витримувати, а ні, то буде те, що з моїм каштаном, що тут був. У мене теж він був крикливий. Ось. Ні, так він в хліві стояв мовчки. Тільки він мене дуже дратував. Ото 5 минут я запізнююся, врано їсти давати. Чи там пасти гнати. 5 минут, багато не треба. І вже хлів ходором ходив. Ось таке діло. І через те я його заміняла. Так би, може, б я його ще й була б не міняла, бо він теж був 100%. Ну, без документів, ну то й що. Але ж, може, й була б і не міняла. Ну, і ще те, що окрас в мене його дуже мені не подобався. Його окрас. Ось. А чорний, то є чорний красавчик. І я його поміняла через те. Дуже не люблю, коли кози кричать. Взагалі, худоба, щоб кричала. Якщо я дала їсти, воно не голодне, то я не люблю, щоб воно кричало. Воно має бути наїлося, лягло і лежить. Ось. Так що ось таке діло. Має бути тишина. Привикнути привикне. Можна попробувати, якщо злякати його пару раз, пару прутів дати, от так, як я отого хламона злякала, пару прутів дала, раз, другий раз. І все. І дядько перестали кричати. А то янчали теж як стечений. О, оце його, о. А так, трошки школу зробила, і все. І він зрозумів, що не треба кричати, бо якщо буде кричати, я прийду, дам по жопі. І все. Так, щось таке діло. Бо ті всі, ну є не без того, там метні козенята, як є, але щоб кричало без перестанку, то таких нема. А цей, тільки двері закрила, він починає бекати. Набрав щось 2 чи 3 рази, по прутові чи по 2, і все. І зрозумів службу, що якщо мене покличе, то набере по жопі. Ось. Ось таке діло. Так що ще можна таке попробувати, щоб дати їм раду. Ось так-то. Ото, що я мала сказати. Можна таким чином попробувати, а ні, то буде він такий голосистий. Є такі голосисті, але в мене в хазяйстві кіз голосистих нема, а козенята ми виховуємо. Мені то, в принципі, знаєте, не дуже страшно, бо це все кастрати, вони всі підуть на м'ясо, рано чи пізно. Ось, то я не дуже тим страдаю, але факт остається фактом, що те, як сказати, що все одно неприємно, коли кричить. Ось так. Так що такі то справи. Так. Скажіть, які ви вітаміни своїм козенятам даєте,
І які уколи козам колити з вітамінами, що на них шерсть блищить? Люди, ніяких вітамінів не колю. Козенятам вітамінів ніяких не даю абсолютно. Зерно, сіно, сироватка з леном п'ють. Ну, вже лену я їм даю десь з літру на них всіх. Ось, а остальне, ну, півтора від сили. А остальне, 3,5 літри, якщо півтора сироватки, 3,5 того. Якщо півтора літри лену, то 3,5 сироватки. Ось це вони в мене п'ють на них семеро. Виляла в тазик і вони випили. Врано і вечір. Два рази п'ють. І зерно їдять. В залежності, якщо йдуть пастися, два рази зерно їдять з того по горшку на них п'ятьох. Якщо не йдуть пастися, три їдять. Бо ще в губі даю, щоб вони їсти не хотіли. І через те вони такі блискученькі в мене. Шерсть така гарна на них. Прекрасна. Доглянуті кози називаються. Через те шерсть на них гарна. Ось. І на тих так само. Ось. Козам взагалі вітамінів ніяких не колю. Абсолютно. Ні котрі, ні одні. І всіх шерсть дивиться, яка гарна. І там та і гарна. Ну там та вона є. От така худощава, вона весь час така. Шерсть на ній гарна блищить, але якщо вона починає доїтися, худа як трастя. Все в молоко, а на себе нічого. Ось. Так що ось таке діло. І от козел красавчик, шерсть стала красота в нас, да, чернишик? Ух ти, мій малишик. Яра поправився, хлопчиком гарним зробився, так? Тільки ніс дуже горбатий і, каже, ми дуже часто кашляємо, так? Так, мій хлопчик. Каже, як тільки десь носом шурну більше воздуху, зразу кашляю. Ну, нічого. Каже, прокашлявся, воздуху хапнув і все нормально. Так, що ось таке діло. Не колю ніяких вітамінів. Чим годую? Зараз їдять в мене картопля варена. Ось, зробленим зерном. Оце вони їдять. Розвела водою. Втиснули врано і вечір два рази. Даю їм пити. Раз ходять пастися. Раз в день. І все. Зимою, як кіт не ходять, їдять живину і кальцій. Даю їм. І таблетки кайот. Місяць даю, місяць не даю. Щоб козенята не мали молочного дзьобу. Оце все. Ну, буряк їдять. Морку їдять. Капусту їдять. Хоча там люди розказують, що їм казали козоводи. Хто-то там, яка-то там пані є. Не буду називати. Що сказала козам, якщо погуляла, боронь Боже, капусти, боронь Боже, буряка і картоплі, бо це буде капець козі. Мої, що це їдять, Богу дякувати, нікому нічого не вредить. І всі себе прекрасно почувають і гарні надої дають. Так що ось таке діло. Слухати в це не хочу, що там не можна те чи те. Не можна давати тухлого, цвілого, гнилого, оцього не можна давати козам. Все остальне вони їдять. А, ще одна дзвонила до мене, каже, Люба, то правда, що козам, як кітні, не можна гілячок давати, бо заб'є желудок. Люди, ще що ви придумаєте? Як то можна не дати козі гілячок? Я в шоці, якщо чесно. Вони, то їхнє їдло, вони гілячки люблять, куру люблять гризти, все. Я не знаю. Ну, для мене це трошки страшнувато, якщо так сказати чесно. Хтось щось придумав, фіг знає що, скажімо так. І людям розказують, люди бояться. Кажу, ви вже гоните козу пасти? Ні, не гоню, бо ми як ви гоним, то там дуже багато молодих деревців, вона їсть гілячки, а нам сказали, що не можна. А чого не можна? Ну, сказали, що не можна, бо буде забивати желудок. Якщо вона буде їсти гілячки, ну, тоненькі прутики ті, буде їсти куру, то заб'є желудок і вона тоді пропаде нам. Я була такими словами, як сказати, дуже здивована таким словом, такому почутому. Ось так, що неправда це.
Козам віники з гілячок на зиму заготовлюю теж. І годую зимою їх. Даю їм вітаміни, як вони квітні. Оці гілячки з різних дерев. Які у вас є, з яких вони їдять вас. Листя з таких дерев сушу гілячки їм на зиму і даю зимою. Натинаю, насушую, і вони їдять прекрасно. І довольні. Ну, просто треба працювати, треба... Ну, не то, що ви один блогер подивилися, хтось там щось сказав, ви 5-6 подивіться блогерів відео. Зважте, подивіться, які в него кози. Ось. А то розказують, що того не можна, гранули і комбікорм купляти, і все, більше нічого не можна козі їсти. Сіно теж не бажано, соломи не можна. Зерна цільного теж не можна ніяко. Ну, то капець, а чим та коза має жити? Як вона має жити? І що вона має? Ну, добре, якщо хто має ті гроші, за що гранули ті купити, чи той комбікорм купити, чи щоб то не було. А якщо людина не має, то що їй? Не тримати кіз, не робити нічого, бо вона не має за що. Як ти казав, ні їсти купити собі, ні кузі купити, виходить. А так би, якби вона мала чим годувати, от таким простим. Сіно, гілячки, бурячка якогось, морквочки, картопельку, і вже б мала б кружку молока. Вже привела б коза козенята, вже б мала б кусочок м'яса. Ось таке діло. Так що, якось так. Так, ладненько. Я, вроді, відповіла на ваші запитання. Годуйте всім, чим маєте, тільки якщо привчаєте до нового, то давайте зразу по чуть-чуть. Якщо вона такого вас не їла. І все у вас буде прекрасно. І все буде гарно, і все буде шикарно. Так, щось такі діла. Ладно, всім гарного дня, вечора, ранку, хто коли буде дивився. Не забувайте поширювати відео, якщо у вас є такі можливості в других соцмережах, групах, щоб люди дивилися, вчилися теж. Я не вчу нікого, я просто розказую і показую на своїх козах. Ось. Як я годую, і які кози, і все їдять, і ні цим не вредить. Козенят привчаю до сироватки, кози п'ють сироватку, і все шикарно. Не можна сироватки, поронь Боже, сироватки, бо козу по нос нападе. Мої кози забиваються за сироватку, і козенята сироватку п'ють. І Богу дякувати, нікому нічого не вредить. Що тут, хоч хтось один є? Обкакані, зателепані. Нікого, всі чистенькі, всі файненькі і всі дружно сироватку люблять, так? Крикун. Ось таке діло. Все, всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних. І не забувайте, що сьогодні розіграш. Всім до зустрічі. Па-па.